Воскресіння Ісуса Христа, любі брати і сестри, це є Його велика перемога над смертю, це Його велика перемога над злом. І ми віримо, що в воскреслому Ісусі Україна переможе, що наша країна теж воскресне, хоч зараз нам є важко, але ми переконані, що воскреслий Господь дарує силу і відвагу нашим воїнам, дарує нам гарну перемогу. А ми як християни, як ті, що вірять в Ісуса Христа, кладуть Його як фундамент свого існування, будемо молитись, щоб це свято Пасхи в кожну домівку принесло ту радість перемоги Ісуса. І будемо старатись теж потішити тих, кому зараз є важко, хто втратив своїх найрідніших серед військових, і хто є поранений, правда, особливо теж переселенців, які залишились без прихистку, без своєї домівки. Будемо старатись до кожного з них прийти із подарунком, і з тою радісною новиною, благою вісткою, що Ісус Христос воскрес із мертвих.